Уряд вчасно вніс до парламенту проект бюджету. Основні вимоги фракції Народного фронту в цьому проєкті враховані. Це фінансування заходів з національної безпеки і оборони на рівні не менше 5% валового внутрішнього продукту, що було започатковано урядом Арсенія Яценюка, і в наступному році це вже становитиме не менше 160 мільярдів гривень. Друге, це реформування, тобто фінансування реформ, які ми прийняли. Підвищення мінімальної зарплати до рівня 3725 гривень, підвищення пенсій, фінансування реформ освіти і медичної галузі. Це продовження капітального будівництва і ремонту доріг, а також продовження експерименту, коли понадпланові надходження митниць спрямовуються на будівництво доріг в областях. Це було започатковано прем'єр-міністром Яценюком і довело свою успішність. Тобто експеримент повинен бути продовжено в наступному році, і він повинен бути поширений на всі області України. Наступне. Ми прийняли в першому читанні законопроект номер 7163 про окупований Росією Донбас, в якому на вимогу Народного фронту була прибрана згадка про Мінські домовленості. Це принципова позиція нашої політичної сили. Легалізації Мінських домовленостей в українському законодавстві не буде. Так само на нашу вимогу законопроект номер 7164 запрацює лише у випадку, коли з українських територій будуть виведені усі російські війська і їхні маріонетки. Факт відсутності на Донбасі російської армії, окупаційної адміністрації і всіх їхніх найманців засвідчить указ президента України, підписаний на основі відповідної верифікації з боку міністра внутрішніх справ і міністра оборони. До цього жодних політичних компромісів з агресором бути не може. До речі, у парламенті залишалося рішення про візовий режим з Російською Федерацією. Необхідно законодавчо закріплювати кримінальну відповідальність за незаконний перетин державного кордону.